Фіскали припинили діяльність нелегальних АЗС. Їх виявили у селі Зимна вода та у Львові. Власники незаконно реалізовували диспаливо сумнівного походження. При цьому жодних дозвільних документів на свою діяльність вони не мали. В обох випадках автозаправні комплекси, дизельне паливо та газ в 4 резервуарах ємністю по 10 тонн кожний описали. Орієнтовна вартість вилученого майна – близько 1 мільйона гривень. На порушників склали адмінпротоколи. Їм загрожує до 34 тисяч гривень штрафу з конфіскацією сировини, продукції та обладнання.